У п'ятницю 15 вересня надійшло повідомлення про замінування першої гімназії. Фахівці поліції спільно з рятувальниками перевірили приміщення і територію навколо на наявність вибухових пристроїв чи вибухівки. Частину головної дороги тимчасово було перекрито. За годину другу стало відомо. Інформація про небезпеку у школі не підтвердилась. Усі повернулись до звичної роботи. Варто нагадати, що подібний випадок третій за останній час за неправдиве повідомлення Повідомлення про замінування передбачена кримінальна відповідальність.